трішки пізніше, але особисто для мене це важливо. Привітати вас з Днем вашим захисників, захисниць України. Хочу вам подякувати за службу, за захист нашої держави, нашої територіальної цілісності і за ті важливі перемоги, які ведуть до однієї великої і довгоочікуваної. Я хочу вам подякувати особисто за Курську операцію. Всім і командирам, сержантам, всім солдатам, вашим побратимам передайте, будь ласка, від мене вдячність велику і привітання. Я знаю, що не просто в час довгої війни треба мотивувати особовий склад. Я хочу, щоб ви знали, що мотивувати треба весь світ і переконувати, що українці можуть бути міцнішими за ворога, і воно так і є. І ця Курська операція, хочу, щоб ви знали, що дуже сильно допомогла мотивувати і тих, хто дає нам пакети підтримки зброєю за кордоном. Тому це була нова хвиля, вона дуже була важлива, і ви, напевно, навіть не уявляєте до кінця, яку допомогу ви зробили саме для цього рішення. Дякую вам за службу, бажаю вам здоров'я, рідним, близьким, цього українського народу велика вам вдячність. І пам'ятаємо всіх ваших побратимів, яких, на жаль, з нами немає, але пам'ятаємо і бережемо їх в серці, в кожному серці. Якщо можна хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих героїв, прошу. Дякую. Слава Україні! Героям!